Квартиру від держави отримає кожен герой України, а також родини полеглих захисників, які нагороджені званням Герой України. І, як пообіцяв президент Володимир Зеленський, з наданням житла не зволікатимуть. 21 власник вже отримав ключі від квартир. Серед них пілот Євген Соловйов. Він літав із медикаментами і боєкомплектом в оточений Маріуполь. На зворотному рейсі під вогнем противника на одному двигуні зміг врятувати десятки поранених захисників Азовсталі. А далі ще була деокупація Зміїного, Херсонщини та Миколаївщини. Мій колега Руслан Сміщук записав із героїчним пілотом розлоге інтерв'ю. Пропоную його подивитися. Було таке негласне правило, хто виконав політ туди-назад, той другий раз не летить. Тобто екіпажі постійно змінювалися, тобто ти вижив, як руська рулетка каже, да? Тобто ти виграв все. Євген Соловйов – пілот вертольота, більше 8 десятків бойових вильотів, учасник прориву блокади Маріуполя, який завозив боєкомплекти, ліки та вивіз з оточеної Азовсталі 20 поранених захисників. Пролетівши 120 кілометрів контрольованої ворогом території, щільно заставленої ППО, все на одному двигуні, другий був підбитий. Ви, ну, мабуть, як зустрічаєтеся з репортерами чи медійниками, да, от там одразу йдуть запитання про прорив блокади Маріуполя. Ну, як правило, так. А після того дуже багато часу пройшло, часу війни, а який там насичений в 10 разів, да, від мирного часу, там рік за 10. От як цей час для вас пройшов? Дуже цікаво, дуже напружено, можна сказати, так як зараз такий період часу. Через 2 тижні, можливо, 10 днів, почалась інша операція зі звільненням Зміїного, яку всі також пам'ятають. В середині травня вона закінчилася, Зміїний був звільнений. І після того, так як бригада, з якою я, 11-та окрема бригада армійської авіації, вона базувалась на півдні, і ми продовжили деокупацію Херсону до того часу, поки він не був звільнений. Ми працювали на південному напрямку, це від Миколаївської області до Кривого Рогу. Працювали там до часу, поки він був не звільнений. Коли він звільнили, нас перекинули на інший напрямок, і ми продовжили там працювати на іншому напрямку. Ви отак. Продовжуєте літати особисто ви? Чи ви зараз особисто на керівній більш посаді? 4 місяці, як я знаходжусь в командуванні армійської авіації, був переведений в Київ, але все одно доводиться виконувати завдання іноді. Це значно менше, ніж було до того часу, але все одно доводиться літати. Нас навіть командуючий виконує польоти. Я розумію, що я роблю, я розумію, що ми можемо набагато ефективніше виконувати. У нас є дуже багато проєктів, да, у нас є план, куди ми йдемо, і ми хочемо це реалізувати, щоб наші пілоти, наші льотчики, які виконували польоти, робили це більше ефективно. Ті люди, які потребують цього, це піхота, яка викликає авіацію, щоб вона відчувала ще більшу ефективність всього застосування цієї піхоти. Але насправді хочеться, звичайно, хочеться літати більше, але хочеться літати більш такі мирні, цивільні польоти, які красиві. У нас є такий вираз – красиві польоти. Це коли ти виконуєш політ, ти насолоджуєшся цим польотом. А ці польоти на бойове застосування – це, як правило, більш такі вони нервові, хоча ти через деякий час входиш в азарт, тобі хочеться, як можна так сказати, як в спорті, можливо, якісь там змагання, хочеться перемагати, знищувати ворога, перемагати і йти далі. Ви коли летіли з Маріуполя, да, вам підбили один двигун, чи він вийшов з ладу? Да? Скільки у вас на борту було людей? 20 поранених і один супроводжуючий головного управління розвідки. Угу. Тобто 21 пасажир і 2 члени екіпажу. Саме в той момент, звичайно, розумів, скільки людей знаходиться, не знав саму кількість, що це 20 поранених, знав, що повний був борт загружений, і розумів, що була можливість виконати посадку ще раніше на нашій території, подивитися, що з вертольотом, викликати підмогу, не долетіти до місця, тому що один тільки двигун, але не знав, в якому стані знаходиться поранений, бо не було медичних супроводжувачів, ніхто не мог сказати, тому продовжили вже політ до місця, де могли їм оказати медичну допомогу. А насправді
льотчиків, командирів вертольотів, які виконують транспортні задачі, десантно-транспортні, медичну евакуацію, до того моменту, коли він ще стає командир екіпажу, що він відповідає за весь екіпаж, його навчають і постійно йому кажуть і привчають, що він відповідає не тільки за себе, не за своє життя, він відповідає за життя екіпажу, за життя тих поранених, тих людей, які знаходяться на борту. І, звичайно, політ з пораненими на борту або політ просто перелетіти з точки А в точку Б – це два різних польоти. Тому що необхідно виконувати так, ніби ти несеш чашечку гарячого чаю, щоб його не розлити, тому що у поранених досить часто є порвані рани, і це перевантаження на організм, воно дає, ну, такі ускладнення може бути. Зараз я повернуся, да, вам вручили квартиру? Вручили ордер, так, на квартиру, все вірно. Ви вже бачили, ви розумієте, як вона виглядає, як, ну, от, якою вона буде, коли буде ваша? Сьогодні хотів поїхати подивитись на квартиру, але там технічні складності, ключів просто не було, тому подивився просто на будинок, а так бачив просто схему і не більш того. Але уявляю собі, як це буде. Я думаю, отримати власне житло в 33 роки, звичайно, це бажано. Це дуже така була несподіванка, приємна несподіванка для всієї моєї родини. І, ну, я знаю, що люди стоять по 30 років в черзі, щоб отримати житло, і ще не отримали. І отримати з рук президента ордер на квартиру – це дуже поважно і дуже приємно. Особливо на, може так, напередодні Дня Збройних Сил України або на День Святого Миколая. Я вас вітаю із днем першим, самим головним Днем Збройних Сил, із Миколаєм. От, нехай там у вас все буде добре. Дякую.